Добрий день, пане Рефате. Рада вітати вас на Суспільному. Пропоную почати нашу розмову з меджлісу кримськотатарського народу. Незабаром йому 33 роки. Згадайте, будь ласка, як він взагалі починав свою історію з 91-го року в Криму. 26 червня 1991 року ще існує Радянський Союз. Попереду була проведена колосальна робота по обранню делегатів Курултаю кримськотатарського народу. І 26-го о 10-й годині в Сімферополі відкривається перша сесія відновленого Курултаю, бо 73 роки до того він був створений в Криму, і в 1918 році він був розстріляний, розігнаний більшовиками. І от же відновлений Курултай, ми його називаємо другий Курултай кримськотатарського народу, він розглядає найактуальніше питання, а почалося повернення на свою землю. І всі ці питання, і Курултай обирає меджліс кримськотатарського народу. І це є вищий, єдиний виконавчо-представницький орган, який обирається Курултаєм. Тобто він презентує кримських татар. Ну, це була подія колосальна, історична. Ну і після того, через кожні спершу 4 роки, потім ми змінили положення, через 5 років вже обирається новий склад Курултаю, і новий Курултай з числа делегатів Курултаю обирає новий склад меджлісу і його голову. Чим займався меджліс до окупації півострова? Він в засіданнях, між засіданнями Курултаю є вищим єдиним представницьким органом кримськотатарського народу. І завдання меджлісу було тоді виписано таким чином, що він організує діяльність, спрямовану на подолання наслідків геноциду, здійсненого Радянським Союзом по відношенню до кримських татар, і діяльність, спрямовану на відновлення національних і політичних прав кримськотатарського народу, в тому числі на самовизначення на своїй землі. Це є основне завдання меджлісу. Чим зараз займається меджліс в умовах окупації півострова? Ну, практично всім тими завданнями, якими ми займалися до окупації Криму Російською Федерацією, але зрозуміло, що деякі напрямки не в тих обсягах, ну, скажімо, щодо відродження кримськотатарської освіти. Якщо раніше цей напрямок він був позначений відкриттям нових шкіл і підготовкою кадрів в Криму, щоб це було масово, то зрозуміло, зараз ми цього не можемо робити, бо Крим окупований, але ми посилили свої зусилля в цьому напрямку на тому, щоб підготувати базу для навчання після звільнення Криму. Тут прийнята стратегія розвитку кримськотатарської мови. Ми здійснюємо колосальний обсяг роботи на забезпечення переведення писемності кримськотатарської мови на латиницю. Це я вам привів приклад, якщо взяти, скажімо, напрямок освіти. Але зрозуміло, що основна увага і весь тягар роботи, спрямований на деокупацію Криму, це зараз є головним навантаженням у діяльності меджлісу. Практично все те, що ми зараз тут здійснюємо в Києві, це спрямовано на те, як Крим має бути скоро звільнений і як ми будемо розвиватися після звільнення. От зараз на півострові активно діє репресивна машина щодо кримських татар і, відповідно, переслідуються представники меджлісу та Курултаю. На вашу думку, чи можна це назвати таким системним тиском на кримських татар? Ну, зрозуміло, бо всі форми репресій, які здійснюються на території Криму, вони каральними структурами Росії дуже добре продумуються і потім реалізовуються. Це не просто репресії задля репресій, це для того, щоб розчавити, розмазати, знаєте, волю людей
і змусити їх покидати Крим. І зрозуміло, що в першу чергу такі репресії вони спрямовують проти тих інститутів, які авторитетні в самому народові, або проти тих людей, які є помітними, незламними. І тому росіяни почали свої репресії в Криму з оборони Меджлісу кримськотатарського народу і репресій проти його членів. Два заступники голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтем Чийгоз і Ільмі Умеров. Ахтем Чийгоз був покараний незаконно абсолютно на 8 років ув'язнення, і 3 роки він відсидів. Ільмі Умеров був вже на шляху до позбавлення волі, вже йшли суди, і тут за допомогою президента Туреччини нам вдалося зупинити репресії проти 2 оцих членів Меджлісу, їх обміняли, але зараз перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял 17 років ув'язнення за абсолютно політично мотивованими звинуваченнями. А чи є якісь механізми, там, можливо, через треті країни щодо його повернення? Чи ведуться взагалі зараз якісь роботи? Бачу лише один такий механізм. Якщо до полону українських спецслужб полоні опиниться хтось дуже близький до Путіна, дуже близька людина, інших не бачу. Бо для тієї сторони, знаєте, немає цінності життя, будь то полонені російські, або якісь там інші, ті, хто на них працював. І вони обмінюють лише тих, які є особисто наближені до Путіна, або мають, ці люди можуть нести таку інформацію, яка не бажано, щоб була розголошена. От коли обмінювали Ільмі Умерова і Ахтема Чийгоза, потім ми дізналися, що їх обміняли. Тобто їх не просто звільнили, їх обміняли на декількох кіллерів, яких російська держава спрямувала на територію інших країн з завданням. І ці кіллери їм були потрібні, щоб вони не наговорили зайвого. Пропоную підняти тему закону про корінні народи, ухвалений Верховною Радою. Він передбачає надання Меджлісу офіційного статусу, але для цього потрібно ухвалення Кабміну. Наскільки це питання наразі врегульоване? Цей закон, він такий рамковий. Він, по-перше, визначає, хто є корінними народами в Україні. І дуже чітко ми визначаємося в тому, що караїми, кримчаки і кримські татари – оце 3 корінних народи України. Це ті народи, які створилися на теренах Української держави і за межами України не мають будь-якої іншої своєї землі або етнічно спорідненої держави. І це дуже чітко сказано в нашому законі. А тут ще, так знаєте, Всевишній обладнав, що всі ці 3 народи корінні, вони пов'язані з однією територією, з Кримським півостровом. Ми дуже близькі 3 народи – караїми, кримчаки, кримські татари. Маючи різні віросповідання, ми говоримо майже однією мовою. У нас дуже близькі мови, у нас дуже близька культура, побут, традиції і все таке інше. І цей закон, він визначає основні такі, знаєте, параметри взаємодії між державою і корінними народами. І в одній із статей цього закону говориться про те, що держава визнає представницькі інститути корінних народів, і за Кабінетом міністрів України затверджене зобов'язання, щоб приймати певні рішення щодо закріплення цього статусу за тими інститутами, які створюють самі корінні народи. Проще кажучи, мова йде про те, що корінні народи, щоб вести діалог з державою, зовнішнім світом, представляти свої інтереси, обговорювати їх, вони створюють за власними процедурами свої інститути.
І тоді будь-яка сторона, і в першу чергу держава, яка хоче вести цивілізаційний діалог з корінними народами, кажуть, так, добре, ви створили такий орган, ми спілкуємося з вашим органом і вирішуємо разом всі питання. От так в нас виписано в законі. Кабінет міністрів до цього часу абсолютно невиправдано затягує це рішення, хоча всі необхідні документи щодо схвалення Кабінетом міністрів такого рішення щодо закріплення за Меджлісом кримсько-татарського народу статусу представницького органу корінного кримськотатарського народу, документи були спрямовані ще влітку минулого року. Нещодавно, буквально 2 тижні тому, я спрямував ще одного листа до прем'єр-міністра України, де попросив його просто аргументувати таку, з точки зору на мене, абсолютно невиправдану позицію Кабінету міністрів. І в залежності від того, яку ми отримуємо відповідь від Кабінету міністрів, ми тоді здійснимо наступні наші кроки для того, щоб виконання закону про корінні народи в Україні було таким, щоб виконувалося всіма в Україні, в тому числі Кабінетом міністрів. На вашу думку, чому цей процес настільки затягується, якщо вже всі документи готові? У мене є різні варіанти, версії, але поки що озвучу лише одну, що ті, хто займається в Кабінеті міністрів цією сферою міжнаціональних відносин, корінних народів, національних меншин, я думаю, що вони абсолютно не усвідомлюють важливість цієї сфери, і особливо в міжнародному аспекті. І замість того, щоб наявність в Україні корінних народів використовувати для посилення української позиції в світовій політиці, а я це говорю абсолютно усвідомлюючи те, що озвучую, бо є постійний форум ООН по питаннях корінних народів. Меджліс кримськотатарського народу є членом цього постійного форуму. У світі значна частина гуманітарного права, воно стосується колективних прав корінних народів, національних меншин. І в ситуації, коли Крим окупований, і там країною-агресором абсолютно поплюжаться права корінних народів, ця тема, ця сфера має просто повністю взята українською державою для посилення своїх позицій. Мені здається, що чиновники в Кабінеті міністрів цього просто не усвідомлюють. Нещодавно голова штабу оборони Великої Британії Ентоні Радакін заявив, що ключ до завершення війни лежить саме у Криму. І от подібні тези також висловлюють міжнародні експерти, зокрема і Бен Годжес. І от на вашу думку, увага Сил оборони, вона посилюватиметься далі щодо окупованого Криму? Бачите, я тут теж більше довіряю військовим експертам і експертам з питань економіки. І якщо поглибитися в їхні прогнози, розмірковування, різні дискусії, я також усвідомлюю, що звільнення Криму є однією із, у військовому плані, але це хай вирішують військові, як кажуть, Генеральний штаб, але так бачиться, що звільнення Криму, воно є в пріоритеті. Саме виходячи з необхідності забезпечення безпеки для української держави, поточної безпеки, не лише десь там майбутньому, бо звільнення Криму – це посилення безпеки в Чорному морі. Це вже більш ефективніше будуть працювати українські порти. У нас дуже багато економіки пов'язано з діяльністю портів. Це і Миколаїв, і Херсон, і Одеса. Зрозуміло, тут і питання військової небезпеки, бо саме півострів використовується російськими окупантами як територія постійного
нападу, постійної атаки. Це не просто 22 лютого 24 лютого 2022 року колони вийшли з Криму і захопили частину Херсонської, Запорізької областей, а це щоденне, цілодобове постачання з Криму цим угруповуванням, це ракетно-зенитні комплекси, це майже щоночі атаки ракетами БПЛА з Криму. Ну і зрозуміло, ми ще не знаємо, ну, от в повній мірі, наскільки вони мілітаризували Крим, чи є там ядерна зброя у вигляді, скажімо, морських торпед для кораблів, чи, можливо, і ракет, а тут південний фланг НАТО. Тому, от виходячи з всіх цих таких обставин, я також схиляюся до того, що звільнення Криму може реалізовуватися раніше, можливо, ніж звільнення деяких окупованих частин української території на Сході. Останні півроку розвідка, СБУ, вони почали активно говорити про те, що саме в цьому році буде знищено Кримський міст. На вашу думку, для росіян це більш стратегічний об'єкт чи символічний? Якщо виходити з висновків військових експертів, то після двох таких підривів того мосту, які трапилися завдяки силам оборони України, його спроможності для перевезення вантажів набагато зменшилися. І тому, кажуть експерти, що він, скажімо так, зменшився як значення цього мосту, як такої транспортної артерії. Але нещодавно були нанесені дуже помітні пошкодження паромній переправі. Там, здається, 8 паромів, з них 2 були дуже суттєво пошкоджені. Але найголовне, що Сили оборони України продемонстрували, що паромна переправа вже теж, знаєте, може бути в будь-який момент потрапити під атаку ракетами. Тому я думаю, що якщо от ви запитали, чи це більш стратегічно, чи морально, морально я би не зменшував, бо я знаю, і ми всі знаємо, яке значення цьому мосту надає диктатор Росії Путін. І я думаю, що знесення цього мосту, воно просто буде дуже резонансним. І, можливо, в ментальному такому плані буде панічним для російського суспільства. І суспільство тоді, можливо, не буде вникати в деталі, чи вони втратили транспортну артерію, але саме знесення мосту, який вони роками намагалися вбити в голови росіян як символ повернення Криму, це, як на мене, буде мати дуже таке суттєве значення. Ви казали в одному зі своїх інтерв'ю, що росіяни очікують на український десант. Можливо, є якась оновлена інформація і взагалі, чи можливо такий сценарій? Наскільки ми знаємо, російські окупанти дуже укріпилися по всіх підступах до Криму з суходолу. Мінні поля, укріплення, Чонгарове, Сарабатська стрілка, там, вони залишили лише тільки проїзди для автоколон і все таке інше, якими вони користуються. І я не такий наївний щодо російських військових. Вони, розуміючи значення Криму для і диктатора, і для російської ментальності, вони посилюють можливості для відсічі будь-яких неочікуваністей. І останні оці заходи, які вони здійснюють на узбережжі по відновленню укріплень, які вони споруджували минулого року. І ці спорудження на узбережжі, це дає мені можливість говорити про те, що вони не виключають і можливості десантування українських військ. Хоча хтось мені може сказати, і він в якійсь мірі буде правий, що зараз таких ми не бачимо
доводів для того, щоб сказати, що хтось готується до десантування. Але росіяни намагаються зі всіх сторін знебезпечити себе в Криму. Вже пішов 11-й рік окупації півострова, 3-й рік повномасштабного вторгнення. Могли б ви проаналізувати, як змінився півострів за цей час? Ну, зрозуміло, у нас постійні і в різних формах зв'язки з людьми, які живуть в Криму. Зрозуміло, що ми намагаємося максимально не підводити людей, щоб не підставляти їх, бо питання безпеки людей для нас є найголовним в цій ситуації. Якщо говорити про які там зміни відбуваються в Криму, то треба бути абсолютно щирими, чесними. Значна частина тих змін, які відбуваються, нас не задовольнює. В першу чергу те, що відбувається з людьми і про людей, що відбувається. Діти, виховання дітей, мілітаризація школи. Зрозуміло, що батьки намагаються якимсь чином, врятовувати своїх дітей, але ця цілодобова пропаганда і цілеспрямована в школі пропаганда, вона змінює ментальність людей і дітей в першу чергу. І тут треба всім готуватися до того, щоб відновлення свідомості цих людей могло статися в такий спосіб, щоб люди усвідомили, що з ними відбувалося за ці роки окупації. Нас не влаштовує штучна заміна населення Криму, коли майже 1 мільйон громадян Росії поселили в Криму. Це приводить до багатьох інших наслідків. Отже, я вже не говорю про абсолютно варварське знищення унікальних куточків Криму, як такого світового такого пам'ятника природи, унікальна просто територія. І туди зараз пішли ці дуже брудні російські гроші. Вони розбудовують узбережжя, не залишаючи жодних шансів для нормального розвитку в майбутньому курортно-рекреаційного такого сектору. Хоча багато чого все одно буде знесено. І чим далі затягуватиметься окупація Криму, тим більше буде таких наслідків. А от як працювати з населенням Криму, яке зазнало пропаганду, щоб так не налаштувати їх проти України? Мені розказувала одна людина днями. Так сталося, що він спромігся і він зустрівся з близькими своїми людьми. І там були діточки, які буквально 9-10 років. І це було за межами Криму. І він з ними спілкується. І той онук запитує, каже: діду, а який найкращий літак у світові? Він каже: це ж всім відомо, Боїнги, Airbus, бо це такі фірми, які займаються в розмірах всього світу і все таке інше. Той каже: ні, діду, сухой джет. А звідки, каже, це ти взяв? А кажу, нам в школі пояснювали, що найкращі літаки – це в Російській Федерації. Я вам привів тільки один приклад. Він там ще наводив інші приклади з інших сфер. Він каже, мені це стало цікаво, і став я його запитувати. А що тут, а що тут? І все те, що онук йому відповідав, це все стосувалося Російської Федерації. І він для того, щоб просто зрозуміти, а що їм говорять про війну, він дуже обережно каже, я його запитав о тому, що а як ти розумієшся про батьківщину, про захист? І він каже мені прямо, без всякого, дуже впевнено говорить, це протистояти нацизму, і зараз наші війська воюють проти українського нацизму. Це говорить дитина 9 років. Дивіться, тут в першу чергу треба людям говорити правду.
Ми намагаємося це робити, використовуючи всі засоби інформаційних комунікацій, які є, в першу чергу, телебачення, ютуб-канали, і електронні, інтернет-мережі і все таке інше. Людям треба говорити правду, і багато людей, особливо такого дорослого віку, ті, які в якійсь мірі знають, як це було в Радянському Союзі, вони все-таки мають прищеплення, і вони, усвідомлюючи, що наскільки все те, що відбувається в Криму, воно є несправедливим, вони самі не підпадають під цю пропаганду, і вони здатні, скажімо так, навчити своїх дітей розрізняти те, що їм говориться в школі, те, що є в реальному житті, і основи всього того, що там відбувається. Як ви бачите деокупацію Криму? Все більше і більш схиляюся до того, що само по собі звільнення Криму відбудеться в такий спосіб, коли з причин обставин, що складуться на той момент, росіяни масово будуть покидати Крим. Я не бачу це таку, знаєте, ситуацію класичну, що тут війська наступають, а тут вони прориваються в Крим, і тут вони там збирають речі. Я думаю, що звільнення Криму буде відбуватися, коли будуть створюватися умови щодо його захоплення, тобто заздалегідь. Знову ж, я тут як історик намагаюся знайти такі паралелі минулих подіях навколо Криму, військових подіях. І тут будемо говорити так, знесення мосту – це буде вже такий сигнал, що приведе до того, що частина вже колоністів, тих, які незаконно поселилися в Криму, вони вже будуть фізично виїжджати з Криму. Як тільки буде знесений міст і прийдуть в активні дії підрозділи Збройних сил України на материковій частині, вони будуть наближатися до Криму, це означатиме вже організовану евакуацію військових підрозділів з Криму. Вони не будуть, скажімо так, захищати до останнього Кримський півострів, бо вони розуміють, вони це російські військові, що падіння для нас, звільнення Криму, для них це буде наростання інших поразок на інших фронтах. І вони захочуть врятувати частину своїх військ, своєї техніки, яка з Криму, і вони почнуть термінову евакуацію всіма можливими способами, і в першу чергу паромами і військовими кораблями. Отже, картина буде така епічна. Хто зараз дивиться і каже фантазії Чубарова? Ні, не фантазії, ми згадаємо це. Картина буде епічна. Активні українські війська на материковій частині, знесення всіх транспортних артерій, удари по військових об'єктах, які розташовані в Криму, і на тлі цього евакуація. Перше, може, вона почнеться як організована, а потім вже панічне бігство росіян з Криму. Так буде звільнення Криму. А відбуватиметься потім якась фільтрація певна? Я думаю, що мінімум 5 років. Іноді я кажу 3. 3-5 років – це буде період адаптації. Адаптація, можна говорити, початок деокупації, початок реінтеграції. Тобто з звільненням Криму треба буде адаптувати. Тобто там же багато чого не тільки змінилося, а встановилося. Тут повертаються не просто військові люди, тут відновлюється суверенітет, відновлюється право українське. І треба буде проміжок часу для того, щоб все це забезпечити. І одночасно треба буде організовувати людей. І тут є, в цій сфері будуть дуже такі важливі дії,
бо багато тих, хто нарешті дочекався звільнення, будуть ті, які відчувають, що матимуть якісь проблеми, але, можливо, не в таких обсягах, щоб їм дуже боятися цього. І тому тут треба буде працювати законодавцю, українським парламентарям, бо тут дуже важливо з звільненням Криму удосконалювати законодавство. Я одразу скажу, в напрямку послаблення щодо людей відповідальності. Тут має бути дуже чітка така, знаєте, лінія. Всі, хто здійснив злочин проти України, вони мають бути покарані. Але тут законодавець має дуже чітко визначити, що є злочином в тій ситуації, коли люди побували 10 років, чи скільки на той момент буде, на момент звільнення в окупації, вони там жили, і вони мали виживати. І от що таке злочин з точки зору всіх цих обставин? І що є тими злочинами, які можуть бути помилувані з боку держави? Що є амністія в цій ситуації? І саме ті, які зрадили українській батьківщині або здійснили злочин проти прав інших людей, вони мають в повній мірі понести покарання. Інші можуть бути покарані, але амністовані. А ті, хто чесно очікував звільнення, вони мають бути впевнені в тому, що нарешті вони повертають демократичне життя. Оцей період адаптації, він буде, 3 роки це мінімум. І в цей момент вже готуються всі оці правові інструментарії для того, щоб вже повністю повернути звичайне демократичне життя, вибори місцевих органів і тому подібне. Вибори, можливо, через 3 роки, якщо не справляться з моментами адаптації, тоді, можливо, через 5 років. Але одразу там виборів не буде, це абсолютно всі розуміють. А от ви дізналися, що звільнили Крим. Ваші перші дії? Я для себе вже маршрут вичертив. Я думаю, що буду заїжджати з боку Каланчака, це близько до мого дому. Заїду на могилу до батька. Я його поховав вже коли Крим був окупований. Це було в кінці березня, 30 березня. У мене помер батько, я був в Криму, і ми його ховали вже в супроводі десятків ФСБшників. Зібралося дуже багато людей. Я після дня поховання я не був на могилі батька, бо через місяць мене вже викинули, через 2 місяці після похорон мене викинули з Криму. Тому поїду на могилу, помолюся за батька і потім далі Сімферополь, Бахчисарай. Віримо в Збройні Сили України, в скоріше звільнення Криму. Дякую вам за цю розмову і, власне, за те, що погодились на інтерв'ю. Я вам дякую.